Ще й не тою стороною вже, да, вона лежить? Зараз, да. Це зараз ми міняємо трос коробки передач на Fiat Scudo. І саме там неудобний момент — це оті фіксатори. Якщо вам видно, фіксатори, ну прям неудобно, що це взагалі. Там вже воно якось і правильно вставляється. Оцей лівий взагалі неудобно, цей правий тут збоку ще можна завести, а той лівий то взагалі. Так, це так, раз і було б чітко. А як я навіть його не можу нічим піддіти ніде, ти представляєш? Трос вже завели, тут все вроді нормально, ну... Проблемно. Там долізти, ну ніяк. Ну це, якщо по-нормальному... Ой, випало. Та випало. Руками не підлізти. По-нормальному це знімати торпеду, нижню частину треба. Опа. Так. Так. Я там... Пальцем придержу, щоб не випало вдруг. Ти ж розумієш, мені треба... Аби його ти приподняв пальцем, ти не зможеш туди так? Він туди. Віриш? Віриш, мені його туди пхав. Не бачу, ну дай. Бачу, лежить, я його ж треба... Таке враження, як отсюда треба запихати, да? Ну да, отсюда ще можна піввіде. Якось легше, вроді. Я думаю, що воно і не випаде. Чи ви думаєте, випаде, якщо знизу? Ні, не випаде, там є заостяниця. Там різниці нема, откуда. Просто там стояло щось, я не знаю, чого воно. Чи воно так стояло. Розвертаємо. Це не та отвертка. Хочете розвернути? Да, здесь, так, може, таки удобніше буде. Дуже. Так, якби воно там і стояло. Я його так не зараз тану бере, витягну туди, вибігу. А отсюда легше, да? Отсюда вроді як легше, но тоже. Подожди, подожди. Сюди должно бути. А ну на світи. Це длинна твердка, вона тільки одна тут підходить, оказується. А що це? Не може бути тут. Річа. Так, якщо не ще хуже. Тільки так, так? Да? От так і на ручках лежить. Ну а як тебе подвинуть? Взяться вроді не можу. Тепер треба оцей місяць. А як його надівати, ти знаєш? Його з боку защелкують чи прямо клацають так? Це якщо загубимо його гаки. Нема йому аналогів. Ну, наперед, знайди не з чим. Його треба. Ну, я не думаю, що він змажений кудись. Чому його так можу? Положимо якось. Так, а не тут бур'ян взяв, це непонятно. Що хоч можна йти, машина. О, закрив, вроді все. Це вже пінцетом чи що? Чи треба було витікати? Попало? Угу. Чи не повністю? Так, треба передавати чимось. Це така то широка трубка. Що привалив? Угу. Пішло? Чи не пішло? А ну збоку, не видно? Зайшла? Та вроді би. Вроді би, да? Угу. Є, на місці. Та зайшла, да? Угу. Ну все, хай так і буде. Так, оце і сюди треба. Ай. А що, все? А чого він? Нікуди не йде. Ти щось заклинений.
Не понял. А чого він заклинений? Може там зачепився. Ні, це цей пішов, що наділи. А ну. Да, пішов. А ну держіть, а ну. А ну отак держіть. Там просто защелкнуть, поняв, отак держіть, зараз. Є. Да. Ну, не дуже. Не дуже туго. Ну, должно бути. Якраз дивіться, оце сюди отверточка і сюди отак. Туди клацнуло. Ось така особливість ця речажна. Да, Сереж. Ну. Ось такий Фіат. Бачимо. По-німецьки написано. Так. Ось там виходить, якщо вам видно, два оце два кінця троса. І зараз їх треба теж тут надіти. Так, це буде на пішку. Саме складне було це в салоні, коли знімаєш кожух речага і кулісу, значить, ті фіксатори поставить і трос почепить на поставить свої пази. Ну, це саме основне, саме складне. А так, в принципі, тут зараз должно бути все без проблем. Бачиш, не випадало і тут отерли. Ось тут шарики. Хто знає, откуда, напишіть в коментарях, пожалуйста. Бо ми, що воно дає? Ми розібрали. І видно, одного шарика вже нема, бачиш, десь випав. З цієї сторони одного шарика нема, навірно, він випав, і оце тут вам терло, це, так? Та терло, я його був поставив, я його знайшов, так. Да. Потерти вам мішало? Це воно видно, зараз десь випав. Ну, хай може, подивимося. Напишіть, що це може бути. І зараз саме сложне, це, я ще забув, оце. Де той болт, покажіть. Де болт? Оце. Оцей болт закрутить. Він закручується ось тут. Оця штучка. А з якої сторони нам треба? Ізнутрі. Отсюда, отсюда. Із середини? Да. Закрутити його. Тут навіть не вийде відео зняти, так що все. Це таких два, можна сказати, складних моменти, так? Да? Оцей болт і фіксатори. Ну, ще ж не знаю, що в нас там з мотором, як воно там надінеться. Ну, якщо все нормально, там. Ну, якщо все розміри. Там завжди нормально, да, ставало? Ну. Чи там наїли. А, там теж ж фіксатори ставити треба. Два таких, як от тут. Фіксатори? Так. Да. Теж там, наче треба лізти під машини. Бачили, на автостанції остановку зробили сюди, біля цих кафе, біля остановки. Ні? Автобуси стоять тут.
шпорика. Значить, тут два таких буде важких моменти. Це, значить, надіть ось оці фіксатори, оці. Оце. Оцей. Ну і саме важче це отой другий там. І закрутить ось оцей болт. Ось оцей. Він ось тут блистить. Оті два. Вон один, а вон другий. Я туди надіну, а тобі треба буде отак зверху встромити просто так. Оцей перший. Ну, який надіну, так. Да. Наверно, зразу оцей буду надівати. Тут аж подожди. Ага, де? А, ні. Получається, оцей менший сюди треба. Оце, бачиш, щось перекручення видно. Бач, це ж менший. Оцей туди. А цей більший, цей туди. Вони, видно, чим перекрутилися, чи що? Чи як вони там так? Ну, знизу зараз подивитись. По ідеї. Думаю, десь так. А тобі треба буде тоді отсюда просто. Я надіваю, а ти отсюда по ті железяки отак, поняв? На колосо стаєш. Получиться то так? На колосо? Ну так, да, тобі туди руку засунути. Ось два, бачите? Вони два. Зараз я полізу, що там гляну, як воно там. Ну потім ти бачиш, де менше, де більше, так? Да? Ну так. Да. Я бачу, так. Да. Фіксатори одинакові тут, так? Да? А? Фіксатори одинакові тут, так? Да? Фіксатори одинакові, а ті різні. Ну там я поняв. Та ж мені тільки треба побачити. Я ще не бачу, де воно. Ага. Оцей бачу. оцей від вас сюди давайте. Так, а цей? Оцей від вас більше. Оцей, так, да, оце більше. А це куди його? Сюди вам. На край туди, так? Да? Так, да, сюди на край, сюди до вас. Ну до хати? Так, да, до хати на край. Оце він, так? Да? Так. Да. Подожди. Як його треба? На себе трошки потягніть. Де ти сюди? Не хочу. А там пази є? Та що, то не він, наверное. Отако. Я правильно поставив? Да. Ні, трошки сюди, ще мені треба. А ну зараз спробуємо. Подожди, ні. Саня. Бо він щось мене його викрутило. Я не пойму, що куди пішло. Це більший, да, там отой? Оце, да, це сюди більший. А як куди ж воно в мене йде? А, все. Що, фіксувати? А що, нормально став? А ну зараз. Подожди. А ну. Одівається? Його зверху одівати? Так. Одівається? Так. Одівся, так? Да? Так. Хорошо. Тільки треба трошки пристукати буде. Є тут чим. Ага. Ну то може потім. Щоб не вискочило. Так. Ну. Хай потім ще зафіксуємо. Може треба було правда той. Хуже буде чи ні? Не знаю. Так. Попав? Вроді да. А ну. Щас. Ага. Оце хуже йде щось. Попішов? Ні. Зовсім не пішов? Ну так, края заходять щось. Не хоче йти. Ну оце отак. Забивати треба, так? Да? Края попали, так. Да. А ну забий. А ну подожди, може я пальці? Ні. Оце края попали, а як же ж. А ну пальці беріть. А то все кривить. Не знаю, чи ти його. Іде? Та немає як ударити.
Може отверткой вам оттуда буде лучше, не? А да, тут воно якраз в такому місці, що... Чи воно погано стало? Ну це ж не знаю, зараз подивимося. А ну давай я ще рукою попробую надіти, а його у той час під ліс удобніше. Ні? Щось воно десь щось. А, ви погано на перекосі чи що? Може бути, я ж не бачу. Мені теж оцю ця сторона хорошо, а оця до хати щось сторона тут не заходить у паз воно. Так, подожди. Ага, до хати таке, як ворожу, туди придавить, так? Да. А ну. Да, не хоче придавлюватися. А там що, не йде? Ні, воно щось погано стало, чуєте? А чого погано? А? Ну, в мене тут вроді, ти знаєш, ну, може щось і є трохи зазор. Може би отсюди його туди забити. Ти витягнув той? Да, витягнув. Що це він так якось? О, стало! О, ну. О, це вже пішло. Пішло? Да. Хорошо зашло? Ще теж не до кінця. Не до кінця треба... Буде... Пристукати, да? Да. Ну все, в принципі, можете вилазити, треба отсюда пристукати. А це воно, да? Да. А, не прижбу. А тебе получиться підстукати? Ну тут якийсь провід, я його трохи уберу. Чи це якийсь трос. Іде? Ти не бачиш. Ну воно... Я не знаю, може воно і до кінця... О-о! Все, пішло. Угу. До кінця цю. Забив? Да, тепер я цю забиваю. Ага. О, вроді сідає. Все. Сіло. Сіло, так? Да? Так, а що це у нас воно? Що у нас тут? Що там ще? Ні, там і зверху треба буде надівати. Очі сипиться. І що у нас вийшло? Усе замечательно, так? Да, у нас все нормально. Осталось одіти. Ага, там наділось. І там теж. Оп! Цей надівся. А цей щось. Ага. О, і цей надівся. Да? Ну да. Потім вроді би все. Все стало на місце. Що, будете пробувати коробку? А ні, поки. Тут краще, у кого це нема. Нормально? А той що делає? То задню? Це включає. Трошки туди і туди. Щось він дає, а що він так дає, непонятно. Ну, це щось в такому районі. Так, тепер наводимо там порядки. Тут у нас все стоїть. Должно би роботати.
А що ви тут міняли? Ричаг оце міняв. Оце ричаг, так? Ну, оце воно все. Оце все. Ричаг, оце ж внизу тут шарова. Отут внизу стоїть, вона надівається. Оце цей болт стяжний. А це воно з бою. А оце цапа, це ж тут була вириває. На цій. Тут клацать починає, тоді даються міняти треба все. Ага. І скільки ця вийшло вам? Оця в зборі. Оце. Речі 800 шесть. Речі, 800 гривень, так? Да? Плюс трос 2000. 2040 гривень. Цей трос. А де ваш старий трос? Це який стояв, це що ми переділили. Од нього оця половинка. Бачиш, де репнуло, непонятно як. І все, головне, не зіни, вже нічого. Ага. Бачиш? Ну тут видно трос, ти ж бачиш? Тут як той, ну якось, ну дуже так є, не знаю. Ну, там якась родимо... пластмаска, там якесь таке воно, в кожухах. Ну там ми не побачили, бач який там трос. Угу. А тут ми якось бачили, я не помню як. Ну тут вроді теж зараз не бачив, а десь я бачив вроді. Угу. Ну це воно таке. Але ж бачиш, тут два, і вони два однакових вроді було. Да? Чи ні? Ні, цей менший, цей більший. Ну але так. Ну тут не спадало, але щось там всередині переламало. Тут фіксатор такий. А отут оце ми просверлювали. Оцей, бачиш? Він же должен був надіватися. Ага. Надіватися. Ми його просверлили і воно наділося. Ну, а цей підійшов як положено, що цей обичний. От цього троса нам хватило на год. На год. Хоча теж писав, що це оригінал. Угу. Ну, а цей старого, це. Той, що я не оригінал брав. Скільки? Це не оригінал. Довгенько ходив? Ну це трохи довше походив, це я не знаю, годів два, наверное. Але теж участь. Бач, там репнуло, тут репнуло. І той самий головне репається, той, що більше ходить. Ну ось цей. Але отой, що це вони останній прийшов, він найкоротший. Цідлінчий. Ага. Чи якось дужче підійшов. Оцей дужче підійшов, точніше підійшов. Оце останній. Ось цей такий трус тут. Ну тут він такий ржавий, бачиш? І тут немає тієї опльотки, як в тому, бачиш? Як в цьому. Mm-hmm. Там ще ж поверху йшов. А де тут опльотка? А тут як... Який це? А, бачиш? Тут зверху тут трос всередині, а зверху така йде. Mm-hmm. Покриття. Вроді йому ціни, зносу не було. Така наче обмотка. Обмотка, так. Да. Вроді він казав, що це теж оригінальний. Але бачиш, ніде не перетерте і лопнути. Ну як чи брак, чи я не пойму, як воно так могло. Так, мені треба буде там щось стабільно. Це такий трос як трос, звичайний. А це? Така наче трос всередині. Всередині трос, а зверху обмотка якась така. Оцей ми міняли рік назад. В червні місяці. 16-го року, і ось він уже порвався. Цей не оригінал, начебто находив, вроді непогано. Але по довжині ці довші, ніж той, що зараз ми поставили, новий. Ось такі справи. Так, це ви зараз замість тосола залили сироватку, так? Да? Так, бачиш, вона осілася, така стала вже. Для очистки? Так. Да. І ще, ну да, якась така. Ну вже трохи, ну трясою. Спіною така. Була біла і пахла. Ну ще сироваткою пахне. Не знаю наскільки воно. Воно видно пішло в контакт, ото сироватка. Ну все ж хочеться, щоб воно вимилося. Да, там і трохи, почало типа. Бо я антифріз вже купив, у мене є, я треба проробив, щоб. А який антифріз, покажіть. Зелений. Зелений це для алюмінієвих цих більше йде. Красний для медних. Для алюмінієвих радіаторів? Так. Да. Залитий було такий. Часом сироватка залита там. Ну цей недовго походив. Оце в мене год, і він або поганий антифріз, або цей радіатор у мене грязний був. Це ляска щось вроді не дуже. Ну він оце такий. А це нова, так? Да? Оце це по інтернету брав 285. Да? Тоже зелена, так? Да? Це 185. А. Не пойму.
ціна. А це 250, оце ж для. Так, да, який лучший? Цей чи цей антифриз? Напишіть в коментарі відгуки про цей і цей. Бо якщо чесно, на цьому їздили не дуже довго. Щось, як на мене, він не дуже. Аляска. Антифриз мінус 40. Все одно є якийсь такий накип. Непонятно. А хоча ось пише, соответствує стандартам Volkswagen, BMW. Вам не видно? Mercedes-Benz, Volvo, Ford, GM і Fiat. Ну такий. Така собі непонятна жидкость. Ух, зараз проїхались. Вау, що там? Пена? Потекло. Ух. Ой-ой. Гаряче. Ну трохи. Ну не що скажеш, не дуже. А яка процедура? Як ви заливали? Злив. Злив, то антифриз грязний вже був, коричневий. Дуже. Ага. Злив. Тоді промив водою, просто водою. Попромивав. Сюди заливало воду? Сюди, і туди виливало? Так, да, туди все допомагало. А потім залив. Скільки у вас літрів сюди? До 10 літрів. До 10 води. Це залили сироватку 10 літрів, так? Да? Чисто. Да. Ну, щоб сказати, щоб вона дуже грязна стала, я не можу. Ну, трохи є скоріше. Помутніла, ну, якби да. не критично. Не може воно якраз почистило, буде нормально. Да. Якщо я од'їду трохи. Зараз трошки гми. А ну я од'їду. Добре. Зараз заводимо. Пробуємо. Так, а яка процедура? Поїздити треба скільки часу? На сироватки? Ну, вони б казали там суток двоє. Ну, я ж отож суток двоє, мабуть, проїхав, я в п'ятницю залив. Отож, неділю в мене случилося, вечора, п'ятницю. Що случилось? Трос порвав. А, трос. Трос порвав. І це вона в мене стояла, читай, до сьогодні нашого. Середа? Да. Середа. Да, да. До середи оце. Ну, трошки побовтало, я думаю, що достатньо. Тепер зараз зливаємо. Промиваємо і потім антифриз. Все. Там що, пробка? Це не пробка, а патрубок. Цей патрубок нижче йде блок. То я не шукаю, не... Нічого. А чисто знімаю патрубок і все. Ноги. Ух ти. Вау. Оце льопає. Вау. Ну таке, бачиш, ну коричневеньке. Ну мутна, я б сказав, сироватка сама по собі теж така. Вона ж біла така, не дуже вона і мутна. Це просто коричнева. В общем, ось такий результат. Ну, бач, біла в кінці пішла. Ага. Хто промивав сироваткою? Пишіть в коментарі, як там пройшло. Запах, вроді, парне молоко. Да, трошки пропарили так нормально. Іспарення таке хороше. Ну, щось є. Ну, я думаю, це не зашкодить. Це натурпродукт, так? Да? Так, і там і кислота, там молочна кислота якась. Трохи кислоти, вона трохи, я думаю, прочищає нормально. Должно бути. Ось так. Хто промивав охолоджувальну систему? Радіатор, сироватку. Як успіхи? У нас нормально поки що. Ага, зараз промивати будемо. Так, воду включаємо, да? Все, залили сироватку. Тепер включаємо воду і дивимося сюди.
Все тут не біжить. А куди ж біжить? Воно і туди не біжить вода. Почина булькати. Вже булькає він. Бистро біжить. Що, біленьке біжить? Так. Да. Чи ще таке сіреньке? Ну, біленьке таке. Ближче до прозорого. Може, надіть, хай воно зберігається. Щоб систему? Так, да, а ми її тоді опять зільєм. Жовтку бажано змить, теж кислота вона там не потрібна лишня. Ну так. Да. Хто спитає, як злить ось оцей патрубок знімається. Він йде нижче блока, так? Да? Ні, патрубок нижче... то не нижче, а сам патрубок він нижче блока. Бач, він оноде, куди він йде, бач? Ага. Сам патрубок нижче блока. А, тобто це знімає, я знімаю, і оттуда він витікає. Патрубок оттуда йде сюди. Тут знімається, і оттуда все з радіатора, все стікає. Ось такий процес промивки. Вода слабенька. Це, напевно, вже буде окреме відео. Це що ви робите? Заганяй воду. Воздух ганяй. Ну, вроді би. І що зараз? Так, проста так, вода, так? Да? Тепер знімаємо. Ой, ногу убирайте, ногу. Ну така водичка біленька витікає. Подивіться. Не бачу. Така ще не чиста біжа. Ну так, да, я б сказав, ну така. Не то, що там мутна прям якась, ну така біленька біжа. Ну така, ну ще не. І не така, як хочеться. Ще будемо заливати? Ну я зараз хочу. А ну, попробую. Якби сюди його так. Вдасться мені чи не вдасться. Туди в блок? Ова. Ага. О. Щось якимись рибками чи його. Ага. Там уже вроде и чистенько, да? Да, вже чистенько біжить. Да, чисто біжить. Ага. В общем, треба промивати до тих пір, поки не буде бігти вже чиста вода, так? А ну хай тут. А куди воно? Через блок має витікати? Ну, теж, мабуть, туди через патрубок, воно водно життя, і те должно сообщатися. Де ж воно должно? Кудись воно должно пойти. Ні, должно через шланг теж. Видавлення води хороше було то. Так, ну ось промиваємо до тих пір, поки не буде вже бігти чиста вода, прозора. І далі що ми? Коли зильєм, да? Так, зильєм, продуємо і зальємо антифриз. А продувати? Ну то ти бачив. Просто? Так. Да. Я отсюда тільки воздух уже туди. Буде вода витікати. А просто будемо туди дуть, воно там буде ще повитікає. І тоді вже заливаємо антифриз.
новий, який купили, буде пробувати. А ви пишіть коментарі, як той антифриз, хто купляв, які відгуки. Так, продовж. Так, продули. Продовжуємо знімати на GoPro-шку. Вулкан. Вау. Що? Вулкан. Вулкан? Фірма Вулкан. Ну, пише виробник Україна. Місто Харків. Чи може, що воно певне? Україна. Вони гарантують до 5 років або 250 тисяч на цьому тосолі, представляєш? Ну, я на тому проїхав. Оце, мабуть, качество, так? На год. Він в мене став такий. Подивимося. Ух ти, тут ще защитна. Ну, це хорошо. Менше вероятно, що наколотять, так? Да? Почитайте для себе. Марки якості. Отлично, просто отлично. Всередині зелене, як трава. Може поколоти чи не надо? А? Можна. А де я пробку бив? Ось. А може сіло, що? Присадки, да? Ну да. На вид непоганий. Хоч на хліб. Як тархун. Вся банка йде чи менше трошки, да? Думаю, що мені холодить. Вода тече, де вона взялася. Не поняв, думаю, чи то сол тече, де. Заводом. Такий антифриз. Вулкан. Бач, пише 40. Ага. А ти не читаєш, скільки він держить, написано 30. Ага. Так що треба читати
отучу, він навіть на це не звертає. Да, можна зразу купити, типа 40, а він на 30. Ну, думається, що на 40 градусів, а воно там пише, оказується.